Добрый в школе сейчас. Так, слева, мэр.
Проводы! Вы еще центр! Бейте! Блин, через дом! Выйти! Орис, бей, Орис! Метр за линию, метр за линию! Даня! Можно! Парень, Даня, Тарас, Даня! Выжимай, слева! Пожалуйста! Стоять! Коля, давай меняйся, чтобы мучить! Стой, ты стоишь, Коля! Погодься, погодься! Спина! Хоп! Двое! Двое! Коля, не убегай, Коля!
Можно, можно, Юра! Можно, можно!
Пацани, замикаємо, замикаємо! Здравствуйте, судді. А що то вам? Сонце світить? Я прийшов, що сонце було, було 12-1 ранку. А що ви тут грали робите? Я чекав, поки прийде. Ви ж знаєте, на яку в мене гра, то коли ви так грали. Він наївся, що ви теж швидше прийде. Ну, я трошки швидше і прийшов, але пів годинки. Хоп! Піти бой! Марій, задній голове! Басмана! Марій, задній голове! Стой! Добре! Добре, граємо! Правильно. Можна? Три драйва. Хорош, добре. Кирилл, знаешь, что мы хотим? Коли мы встанем, кинжутся. Давай! Тайм-аут! Час! Сейчас. Утре, Лёх!
Слабая звено. Раз. Давай,
Хапайте, хапайте! Лиш, сюди, давай! Включай! Ловка, ловка! Три! Чивно! Три! Сзади! Хуй рай, Да. Я при ней присутствую. Ты что там? А я проходил, а что скоро? Прижав м'яч до землі. Ліка м'яч. Хто казав, що до фолу? Можна. Правіше, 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 Андрій. Правіше. Добре, попадай його. Гол чорний. Степанчук Мар'ян. Любомир? Мар'ян, не вгадав. Тримай м'яч! Поки вдома! Можна! Давай, так
Аут. Сзади дав погоню. Дай в упорну, где, блядь? Ты стоишь за метр, что ты делаешь? Дай в упорну, где, блядь? Він мяч взагалі не грає. Що? Хай буде. А от жовті, по сигналу. Сьомий номер, 31. Жовтий аут. Вийшов один, левша, левша, левша. Степанчук. Давай,
Ваня! Ваня, ты Ваня! Ну что ты остался, блядь? Ну, але тоді буде з нами конфлікт. Натягуй на себе, натягуй, натягуй! Дивіться, натягуй! Можна, хорош! Ти що робиш? Я бачу, як вони є. Аут! Зелену форму треба тягати. Электронный. Просто Даня. Хоть, пересекай. Приближайся, иди, вину ближе. На чужую, Юра, давай на чужую. Забирай, Юра, забери. Можно. Тримай мяч, тримай. Ходи, забирай. Ну,
Для чого руку? Ти ж там розказуєш. Для чого руками ловити? Чекай, чекай, Роль. Там привізли, як там руками ловити. Ні, ще, давай, ще теж не буде, так? Ні, ще. Все, лишай, лишай. Можна, можна. Ну, вище, Коль. Имитация Русала была. Имитация была красивая. Мне улетит в голову. Старый, старый, это было видно, ты скрываешь, ты летаешь. Тебе попало в руку, а потом... Мне відбилися, мені м'яч стоїть, у мене рука сама отак піднялася, я ж не можу отак. Це в правильному положенні, воно вот стояло. Але летить м'яч в голову, як я маю? Ти голос берегаєш, а не отакого.